Масштабно відсвяткували Масляну і в Зачапилівському районі. Млинці, вареники та смачні напої. Як це відбувалося, бачили наші кореспонденти. В центрі Зачапилівки народні гуляння. Майданчики з кулінарними шедеврами. Тут і млинці, вареники, домашня ковбаска, сало, пиріжки та наливки. Містяни пригощають своїх земляків та гостей, що завітали на свято. Кожного року ми тут всі збираємося, готуємося ми. Одну ніч. І всі разом збираємося, всі святкуємо. Сьогодні до нас завітала Юлія Олександрівна Світлична. Це була до нас дуже приємна несподіванка. Ми чекали на неї. Ми їй бажаємо успіхів, здійснення усіх її задумів. Всього найкращого і здоров'я. У кожної господині свої рецепти приготування млинців на Масляну. Треба готувати з любов'ю, і все буде смачно. У мене, наприклад, секрет такий, що млинці повинні бути тільки з молока, з домашнього, і перемащені вершковим маслом. Наготували ми дуже багато страв. Ну, по-перше, блинів у нас 6 видів, мабуть, так, дівчатки? Це і грибні, і з сиром, і з м'ясом, і з повидлом. Всі приймали участь. На свято запросили депутата обласної ради Юлію Світличну, яка привітала жителів Зачапилівки. Зачапилівський район віддалений від Харкова і має багато проблем. В першу чергу це відсутність робочих місць та погана інфраструктура. Депутат обласної ради проїхалась районом, щоб поспілкуватися з людьми, які на сьогодні вкрай обурені своїм соціальним становищем. Майже в кожному селі проблеми однакові. Земля. Цим потрібно наводити лад. Перед тим, як приймати ринок землі і намагатися продати українську землю, потрібно навести лад у Держгеокадастрі. Інші питання стосуються, звичайно, налагодження інфраструктури. Дороги, ремонти доріг, проведення води, освітлення і багато інших битових проблем, з якими кожного дня зустрічаються люди. Звичайно, медична реформа, яка зараз на собі має закриття лікарень або зменшення медичного персоналу та лікарів, зменшення відділень, в яких можуть лікуватися люди. Не може собі людина дозволити їздити до лікарні за декілька десятків кілометрів кожного дня. І не може мати впевненості, що її приймуть у той день, коли дійсно це потрібно. Юлія Світлична певна, що проблеми цих людей повинні вирішуватися на найвищому державному рівні. Анна Почапська, Дмитро Позняков, Вечірні новини.